Привіт, друзі! Аферисти не сплять, тому чому нам відпочивати? Потрібно якось знаходити шляхи для того, щоб їх все ставало дедалі менше, наказувати їх, а також притягувати до відповідальності. Наразі буду зустрічатися з чеськими журналістами, якщо це так можна назвати. Поговоримо трошки і про режим України для легальної міграції українців в Чехії, а також про шахраїв і як цьому трошки запобігти. Закінчилося інтерв'ю з представниками чеського телебачення. Дуже насичене інтерв'ю було. Насправді дуже багато проблем має як і Чеська Республіка з наймом українців, так само і українці з офіційною роботою в Чеській Республіці. Також дуже багато моментів ми обсудили. Дуже багато нюансів і різних історій, які зустрічають українці в Чеській Республіці. І також ми обсудили можливі варіанти, яким чином можна притягнути до відповідальності аферистів, які обманюють українців. Тому я дуже надіюся, що скоро ми знайдемо якийсь варіант розвитку просування цих справ, коли аферисти, а також нечесні роботодавці обманюють українців. І якщо ви попалися на таких нечесних роботодавців, в будь-якому сенсі, абсолютно в будь-якому, можете написати мені, без різниці, під відео або на емейл вашу ситуацію, як анонімно, так і не анонімно. І, відповідно, я зможу передати цю всю інформацію представникам чеського телебачення, і вони зможуть зібрати цей весь пакет людей, які постраждали, і таким чином показати і добитись справедливості, або покращити, принаймні, процес для проживання і праці українців в Чеській Республіці. Тому, якщо маєте будь-яку історію негативну, тому що позитивними історіями майже ніхто і не хоче ділитися, так само, як і негативними, але якщо ви хочете поділитися, або принаймні, якщо ви маєте бажання наказати того роботодавця, який з вами вчинив подібне, то дуже прошу, напишіть мені, і таким чином зможемо знайти винних і притягнути роботодавців до відповідальності. Чим більше у вас фактів є, тим більша ймовірність того, що роботодавець буде покараний. Якщо чесно, то дуже прикро дивитися, як самі українці наживаються на негараздах самих же ж співвітчизників, самих же ж українців. Аж навіть не вистачає злості для того, щоб, не знаю, виразити свої емоції, коли українці так, якби, роблять такі справи з українцями. Хочу подякувати чеській телевізії, також Домініці та хлопцям, які сьогодні провели інтерв'ю